Я же служил в ФСБ 9 лет. Давно говорю о Новороссии наоборот. Но наши операции – это зачастую арбузная корка. Хочеш солдатик Мавік, то учись гавкати. Ти впевнений, що в лавах РДК немає агентів ФСБ? Я от не дивлюсь, якщо, наприклад, ми окажемося в одній обоймі ще з бувшими бойцями ЧВК Вагнера. Ілля, привіт. Добрий вечір. Слава Україні. Героям слава. Скажи, будь ласка, у РДК чи взагалі у озброєної опозиції режиму Путіна є якась така кричалка, девіз чи щось подібне, як у нас «Слава Україні, героям слава»? Ну, у нас написано на телеграм-каналі «Слава Росії» і «Добудем Родину». Отбоя не було, «Добудем Родину» – це такий неофіційний слоган. Скажи, будь ласка, все-таки, як правильно? Російський добровольчий корпус или русский добровольчий корпус? Ну, мы, конечно, позиционируемся как русский добровольческий корпус, а российский – это уже украинское, ну, как это, по правилам українського язика. Ну, це, мабуть, якісь труднощі перекладу, тому що ми ж розуміємо, що походження слів різне. Російський – значить Росія, русський – значить Русь. Ну, да. То, що у нас на етнічній составляючій, а росіяне – це політична нація, якраз многонаціональна, з якою ми… Конфронтація состоїть. Дивись, є у діяльності РДК такий інформаційний шлейф, інформаційний флер, коли багато з ваших бійців розповідає про те, що коли вони перетинають українсько-російський кордон, то вони, в принципі, спокійно проходять, ніде нікого немає, зайшли, вийшли, і багато з вас дивуються, що все так вільно і майже ніхто нічого не захищає. Дивись, у мене, як у глядача, який спостерігає збоку, РДК тоді виглядає як паперовий тигр. Ти можеш якось прояснити цю ситуацію, як все-таки ви поводитесь там на цій території, чи дійсно вам там майже не чинять спротиву? Ну, я навіть описував у себе в соцсетях такий термін у нас є, який родився в ході виконання цих операцій – арбузна корка. Ну, что вот все прошло на арбузной корке. А почему на арбузной корке? Ну, она такая полукруглая, поэтому она скользкая, быстрая, но она очень ненадежная. И ты не знаешь, когда она лопнет. Или ты на ней быстро долетишь и вылетишь, либо она лопнет. Вот наши операции – это зачастую арбузная корка. Да, они, участки границы плохо охраняются. Ну, сейчас уже лучше, понятно. Но в любом случае они плохо охраняются. Плюс время реагирования – мы уже даже вычислили тайминг, от 2 до 4 часов проходит команда. То есть от момента, когда они поняли, что зашла группа, там или село уже освобождено, для них оккупировано, от 2 до 4 часов пока доложат в Москву, и пока с Москвы вернется туда на границу задача, они ничего сами делать не будут. Ну, просто они будут тихо сидеть. Немає наказу. Да, да. Там настолько жесткая вертикаль и отсутствие инициативы, что есть вот этот лаг времени, и, в принципе, за этот лаг времени можно много чего успеть. Я просто чому питаю про сприйняття і про сприйняття як паперового тигра, тому що, дивись, у вас нещодавно загинув ваш боєць. Да. Шайба. У вас ще є смерті і поранення. Да. Але йде ця реальність в якийсь розріз. От ми зайшли, ми вийшли, там спокійно, нікого немає. З іншого боку, гинуть люди. От яка все-таки реальна ситуація? Ну, як спокійно? Бувало, що група заходила на Брянську область, вона тільки йшла, а по ній вже кидали з безпілотника вогі і гранат. Уже. І група все одно йшла і виконувала свою задачу. Ну, тобто вона була вже обнаружена, по ній там кидали, ну, і виконувала свою задачу. Друге діло, що піхота близько тоді не підходила. Но раненые были все равно от сбросов. Это тоже такая психологическая нагрузка, когда тебе беспрерывно сыпят на голову. С приводу взагалі росіян, які воюють проти України. Ми ще з самого початку повномасштабного вторгнення дуже часто чуємо чмобіки, чмоні, ну, орки і просто багато різних епітетів, які якби теж створюють такий інформаційний флер, що там воює лише непотріб, який нічого не вміє робити і так далі. І з одного боку це підвищує морально-бойовий дух, я розумію. Але з іншого боку це принижує. Це принижує і вас, в тому числі, і бійців Збройних сил України.
Ну, нельзя к мобикам относиться тоже легкомысленно, потому что в любом случае это люди с оружием, и они стреляют, и у них настолько не хватает мозгов, что они даже зачастую, ну, не понимают, что можно, например, сдаться в плен. А они продолжают там вести огонь, там, или находясь в окружении, как вот у нас. Ну, то есть такие случаи были. Так что мобиков тоже недооценивать не надо. Да, и, конечно, там специалисты у них были, мы тоже с ними сталкивались. Ну, тобто ви безпосередньо під час рейдів на територію Росії стикаєтесь не лише з мобіками? Ні, звісно. Ну, то есть, а хто там воює проти вас? Ну, це мобільні групи пограничного спецназу, звісно. Тобто, ну, я як бувший пограничник просто розумію, хто це такі, як їх готують. Там, я ж служив в ФСБ 9 років. Вот. Ну, в основному це вони. Ну, і просто мотострілки. Но, опять-таки, для тех, чтобы доехать, это нужно куча времени. Они уже скорее, конечно, воюют, когда мы уже ушли. Либо они там уже минируют, там, ну, такое. Нещодавно загинув боєць РДК з позивним «Шайба». Ти можеш розповісти, як це сталося? Ну, «Шайба» — это одна из ключевых фигур русского добровольческого корпуса. Это заместитель командира по боевой части. Он 6 лет своей жизни отдал вооруженным силам России. Он служил в почетном карауле на Мамаевом кургане, носил знамя Победы там. Вот. И, ну, переехал в Украину затем. И с начала войны пришел в военкомат, а потом попал к нам. Воевал очень, ну, такой очень светлый и заряженный был человек. Принимал участие во всех операциях РДК, от форсирования Днепра, Красный Днепр наш, там, на Запорожье, все вылазки, Брянские, Белгороды, он был везде абсолютно. Это было во время штурма поселка Белгородской области. Городской бой, пулевое ранение в голову. Смерть одразу? Сразу. Причем, как я в тот момент, он взял нашу первого пленного. Я его перехватил, есть вот эти кадры, я еще снимал тогда, и отводил его. Пока отводил, он погиб, и просто мне рассказывал парень, что он сказал перед тем, как умереть, там, ну, с Богом, там, что-то такое, и хлоп, шагает. Расскажи про полонених. Кто они такие? Это... Ну, я вообще в шоке. Я вроде как, ну, все-таки прожил, сколько, в России, 25 лет. Но, ну, это настолько глубинный народ, с которым, ну, спасибо моей семье, там, и родителям, что я с ними не пересекался. Ну, вот теперь натурально понимаешь, почему украинцы их называют, там, орками, там. И, ну, это реально орки. Ну, это унтерменши, косые, кривые, некрасивые, глупые. Как животные, они могут быть, вот есть у животных вот эта хитрость такая, житейская мудрость, но вот это именно уровень животного, там, схитрить вот на таком уровне, да. Но так очень глупые, очень ограниченные, и с ними говорить вообще нечего. И что удивляет, ну, они реально косые, кривые, некрасивые. И выглядят в 30 лет, ему говоришь, этого деда туда отведите, он говорит, я вообще-то не дед. Ну, сколько тебе, 50? Да не, мне 32. Думаешь, ё-моё, и мне там 34. С каких они регионов? Центральная Россия была. И южные вот эти Краснодарские края вот оттуда были. Вони, ну, коли ти з ними, можливо, спілкувався, чи хтось з ваших, як вони аргументують, чому вони прийшли? А що я можу ще зробити? Ну, вот это класика Золкіна, ну, реально. Точніше, знаєш, як не прийшли, вони все-таки зараз на своїй території, це ми про інше говоримо. Ті, які це призов у них був, так? Вони з осені воювали на Луганському направлінні. Я конкретно скажу, за тих, яких ми брали на Білгородщині. Їх же перекинули з Луганськ срочно. Так, тобто після вашого першого рейду їх перекинули? Так, да, так що вони на війні вже кровушку попили і можуть там не розказувати. Ну це прямо от росіяни, які воювали на Луганському напрямку, чи це... Українці, які там в так званій ЛНР. Ні, це росіяни. Це росіяни мобілізовані, які воювали на Луганському фронті. Одна з цілей, яку офіційно заявляє РДК з приводу рейдів на Білгородщину, це про те, що
ви хочете просунутися вглиб, щоб створити так звану буферну зону чи демілітаризовану зону, для того, щоб, наприклад, з тієї ж бронетехніки чи з артилерії не могли обстрілювати звідти Україну. Скажи, будь ласка, от зараз ви просунулися на 10 квадратних кілометрів, взагалі вся ця площа, це теж офіційна інформація. Якою може бути ця глибина і якою вона має бути, на думку РДК? У меня нет официального ответа на этот счет, но я, как Илья Богданов, думаю, что это глубина как раз-таки приграничных областей после победы. Ну, за сколько километров? Ну, как, Белгородская область, Курская область, Брянская область. Полностью? Ну, я считаю, да. А как считает РДК, ну, они как решат, то напишут официальный ответ. Вообще, в целом, РДК, в отличие там, от господ либералов, они занимаются фантазированием. То есть это сугубо практическая организация, военно-политическая платформа, и мы, ну, ставим конкретные цели, мы их добиваемся, исполняем, а не фантазируем, вот там разделим, там это, вот оно там что-то произойдет. Угу. Ну, реальность настолько вариативна, что это все фантазия. Поэтому давайте исходить из того, что сегодня на 10 километров подвинулись, отлично. Завтра на 20. Замечательно. Но не будем там фантазировать, что а значит послезавтра получится 50. А если не получится, то будет обидно, да? А давай просто тоді порозмірковуємо з точки зору просто доцільності, цілесообразності. Тобто, яким чином це може бути? От, наприклад, якщо будуть Курська, Брянська, Білгородська, це я можу помилятися, ти мене поправ. Це десь 40 кілометрів. В ідеалі, ну, должна бути така зона. Десь приблизно так. Що дає? Давай так, абстрагуємось від України, від Росії, просто є дві держави. От ця демілітаризована зона в 40 кілометрів, з військової точки зору, що вона дає? Ну, навіть от Україна побідить, вийде на свої кордони, і ця зона, вона буде таким гарантом того, що вже не відбудеться 24 февраля. Тобто вже не буде можливо тих бліцкрігів, там. Ну, тобто це все відвинять, і це буде гарантія. Тобто навіть якщо там буде... РДК прийде до влади і буде все нормально, все одно ця зона має бути, як гарантія. Як ця зона має бути облаштована, я маю на увазі військово і політично? Ну, це вже питання к руководителям, не ко мне. Я тільки чоловік, який приймає участь в цьому, її створенні, мабуть, і в цілому. А ти, як Ілля Богданова, людина, у якої є доволі довгий бойовий досвід і таке інше? Как сам я? Бачиш це, да, там. Ти я? Бачиш це, да. Одно, ну, давай просто знову ж таки про розмірку. Що лично я, як Ілля Богданов, давно говорю о Новоросії наоборот. Що там буде Новоросія наоборот. Я в це вірю, і я, як Ілля Богданов, вважаю, що всі ці республіки будуть народними, і коли все вийде і покатиться, то і так оно і буде. Це гібридна історія, яка карма бумеранга, яка летить. А вот. Як відраження обратно. Ну ти ж розумієш, що так звані ЛНР і ДНР, там все вийшло у росіян через те, що там всередині дійсно була частина людей, яка дуже сильно підтримувала. Якщо Новоросія навпаки, як ти кажеш, там, в Брянську, в Курську, в Білгороді, є люди, які будуть підтримувати вас? Смотрите, не треба оцінювати російське общество так же, як українське. Ну, воно другое. Там бесполезно, ненужно и вредно рассчитывать на народ. Если ты, это то, в чем проигрывают западные, например, аналитики. Хотя хорошие западные аналитики понимают эту особенность. Народ там ничего не решает, не решал и не будет решать никогда. Посмотрите на пленных еще раз, на этих. Там решают элиты. А с элитами очень легко договориться. Там решают элиты. Ты договариваешься с местными элитами, а они готовы, и они сепарированы. И как только что-то качается, вот в истории какой образовался интересный сериал у нашего командира и у Пригожина. А губернатор под ногами просто потерялся. Ну, то есть там все с элитами. С элитами, как только будет зашатается центральная власть, эти все за то, что ножки Буша там, ну, за все эти знаки, и все. И, а народ ему шеврон переклеит, флаг другой, гимн. Це все ерунда. Еліти. РДК чекає на кадирівців та вагнерівців в Білгороді. Ми офіційно знаємо, що про це заявили і Кадиров, і Пригожин, що вони готові надіслати туди своїх бійців. Я думаю, ні. Це буде вже похоже на настоящую гражданську війну,
даже для внутреннего какого-то потребителя. Поэтому нет, я сомневаюсь в этом шаге. Потому что та в компания, и как сейчас рисуют Вагнер, да, для внутреннего российского потребителя, это будет ой-ой-ой. А кадыровцы – это вообще самый больной фактор. Вот эта межнациональная рознь, она в России никуда не делась, это тоже. Поэтому нет, они будут затыкать мобиками, и в лучшем случае какими-то тренированными мобиками. Ти, Ілля Богданов, в складі РДК хотів би дійти до стін Кремля? Ну, хотів би, да. Хотів би. Ну, я просто за эти 9 лет войны, ну, не получаю такого же удовольствия от этого всего, от военных действий, всего, наверное, имеет у всего свой лимит. Но я бы хотел, чтобы увидеть эту победу. Да. Хочу. И это еще такой момент, где лучше сохранить свою жизнь, чтобы, ну, не сойти вот на полпути. Uh-huh. Мне вот очень жаль, что шайба не увидит. Ну, что он остался навсегда в 3 июня, а все несется дальше, и он не видит уже, что там 7, 8 и дальше. А як ти вважаєш, перемога України – це вихід на кордони 91-го року, чи це танки під Кремлем українські? Для України це однозначно вихід на границі 91-го року. А далі, далі РДК. Україна виходить на 91-й рік, а далі діє РДК? Так. Да. А як далі може діяти РДК? Далі? Ну, як? Вспоминаем 2014 год. Ну, сейчас вообще все покруче, все побыстрее. Поэтому, ну как. Я, в принципе, не удивлюсь, там, если мы уже Белгород пощупаем, а может и захватим там на какое-то время, там, в ближайшее время. Ну, типа, я уже не удивлюсь этому. Это реально. Дивись, ми з тобою поговорили про перемогу України. Ну, в принципі, перемога України і означає поразку Росії. Але як ти бачиш поразку Росії? Только военным путем, только капитуляция и вот все. Капитуляция. Ну давай умовно там конкретно. Путін підписує акт про капітуляцію, йдуть репарації, чи Путіна розривають як Каддафі, чи РДК заходить аж до Кремля і розсипеться армія. От можна якось конкретніше, як власне ти бачиш і як би для тебе було прийнятно? Та я думаю, да, коли воно прямо вже точно все буде проіграш, то, ну, Путін исчезнет, там, может, по здоровью там, или как-то, и скорее подпишет его какой-то правопреемник, но это уже все, элиты посыпятся, и все будет нормально, уже будут договариваться с элитами. И Запад будет там контролировать ядерное оружие, мы будем контролировать приграничные области и двигаться дальше. В общем, все будет красиво. Тобто це знову закон бумеранга, денацифікація і демілітаризація, і у випадку Росії ще денуклеаризація. Тобто взяття під контроль ядерної зброї до них же повернулося. Так, повернеться. Я от ще такий непопулярний там для українського потребителя, слушателя, тезис теж у себе як-то писав, що наступить время, я от не удивлюсь, якщо, наприклад, ми окажемося в одній обоймі ще з бувшими бойцями ЧВК Вагнера. Тому що це буде вже друга війна, це буде вже другий історичний етап, а боєць бойця завжди пойме. І це буде вже зовсім друга історія. Але ж зрадників ніхто не любить. І ти ж розумієш, якщо ці люди перейшли на твій бік, вони післязавтра можуть знову перейти на інший. А тут... От яке там у тебе персонально ставлення? Ні, а тут про предательство взагалі не йде. Ну, ми якраз таки послідовні в своїх взглядах, вони послідовні в своїх взглядах. А просто коли буде війна завершена победою України, ну, в принципі, цей етап, все, це як листочок перевернули, буде новий. Просто, ну, уже таких исторически было много. Там в Карабахе люди воевали друг против друга, а потом в Чечне, например, по одну сторону. Розкажи, будь ласка, як суто практично виглядають ці рейди? Ну, я розумію, що це операції, спецоперації, про які там не можна прям все розповісти, але те, що можна розповісти. Оцей рейд, ну це ж не просто, там, знаєш, ви зібралися, покурили, давай сходимо на Белгород. Давай, одразу зібралися і пішли. Все-таки є певна підготовка. Ты можешь розповісти, як це відбувається? Ми готуємо бойців, і індивідуальна підготовка, і групова підготовка, і слаживання. І у нас є автомобільна служба, яка підготовлює нашу техніку, там і бронетехніку, і автотехніку, і це все теж слаживання, плюс це зв'язь, да, должна бути, треба забезпечити собою Starlink, щоб і зв'язь була, і
быстро бросить информацию о том, что мы уже где-то там что-то сделали. Ну, то есть это прям комплекс. Плюс мина взрывное после себя оставить, это уже наша фишка, да, каждый раз УАЗик подрывается. А потом УАЗик, который едет спасать первый подорвавшийся УАЗик, тоже взрывается. Так было два раза. Ну, это просто капец. Скажи, будь ласка, в РДК переважна більшість людей, це все-таки професійні військові чи ні? Ні. У нас є силовики, але таких прям професіональних немного. Трошки назад повернемось. Про підготовку ти розповів. Вона традиційна, класична. Настає так званий час Ч, коли вам треба переходити кордон. Розкажи, якщо можна, щось з цього приводу розказати. Я розкажу про себе. Я коли йшов в РДК, я одразу сказав, все, что угодно, но только не пересечение границ. Я боюсь. Вот, блин, я такой тигр, волк, там, я не знаю, кто там, медведь. Столько войн прошел, там, аэропортов, Иловайсков. А мне страшно пересечь границу. А чему? Вот это тот метафизический ужас, какой-то 25-й кадр, который ты не понимаешь, почему. Да там наоборот, там же нет регулярных войск, там нет регулярной линии фронта. Ну, пока, например, как мы ее там не создали на Белгородчине. Да, ну, то есть, эффект неожиданности там, ну, а тебе страшно. Тебе кажется, что вот в момент, когда ты переступаешь, на тебя вся мощь Мордора как будто все. Все, ты как муха, которая куда-то села, и тебя сразу хлопа. Але виявилося не так. Да, и я офигел. А оказалось, то вообще не страшно. Ну, то есть, не надо там прям думать, что это... Безопасно, это совсем не безопасно, но это обычная боевая работа. Удача любит смелых и выносливых. Обычная боевая работа, и все. Ну, це цікаво, бачиш, знову ми повертаємось до так званої другої армії світу, колос на глиняних ногах, що от навіть ти, людина, яка дійсно пройшла багато чого, боявся перейти. Слухай, а як ти поборов цей страх всередині себе перед тим, як от піти на цю операцію? Пил успокоїтельний. Блін, а можна перед боєм пити заспокійно? Ну, було прям, я дуже волновався, да. Ну, потім хоп, і оказалося нормально. Слухай, ну цікаво. Дивись, щоб працювати в Росії, ну, на території Росії, у будь-якому разі вам потрібні якісь свої люди, які вам допомагатимуть, щось, ну, там, наводчики, можливо, там, інформатори і так далі. Як ви працюєте з місцевим населенням в цьому ключі? У нас є обратна зв'язь в чат-боті, куди к нам поступає достатньо много заявок во время кожної нашої акції, буквально обривають чат-бот. Реально люди з приграничних областей, які кажуть, о, ви тут надовго? Якщо надовго, то ми це, а якщо не надовго, то как бы, вот, ми теж тут є. А можно вообще к вам, вот, может, я успею приехать и перейти границу, пока как бы границы нет? Ну, то есть люди реагируют, и это достаточно большой поток людей, которые позитивно. Тобто звідти більше ініціативи, ніж з вашого боку? Да, ну, то есть мы просто как-то выложили, куда можно обращаться, и люди обращаются, да, это всегда шквал заявок. Не бояться? Чи ви гарантуєте їм, можливо, якусь безпеку, чи ну, якісь гарантії з вашого боку? Ми, в принципі, стараємося как бы, людей не палити там ніяк, нічого там, і не давати якісь безрозумних завдань там. То есть, ну, це той ядерний потенціал, которому, наверное, вот чуть время ще пройде, і він дуже сильно пригодиться. Я тобі зараз процитую співробітника Служби безпеки України Івана Ступака. І хочу, щоб ти прокоментував те, що я процитую. Він пише, це його інтерв'ю виданню «Фокус». «Я критично оцінюю та не бачу перспектив у добровольчих російських загонів отримати контроль над Білгородською областю. По-перше, їхня чисельність дуже мала для подібних операцій, тому це не розраховано для глибоких заходів із проникненням. По-друге, у тих населених пунктах, що будуть під контролем, необхідно залишати підрозділи військових, яких і так не вистачає. По-третє, на місцях потрібно створювати адміністрації, забезпечувати населення пальним, продуктами, доступом до медицини. Для всього цього потрібна повна співучасть місцевої влади. Як ти можеш це прокоментувати? Ну, це просто конкуренція між спецслужбами і все. Ну, я не согласен з цим. Абсолютно. Ти ж розумієш, що тут головний меседж посил про ресурси, про те, що у вас не має вистачити ресурсів для того, щоб захопити більше, ніж є на зараз. Ну, каждый раз у нас получается все лучше и лучше. И каждый раз все больше и больше ресурсов, все больше и больше трофеев.
і людей, в принципі, більше становиться. Тому це вопрос времени. Ну, і співучасть з місцевою владою, ну, це теж вопрос. Просто як більше вони проігрують на війні, тим зговорчивіше буде місцева власть. От і все. Ні, це насправді дуже важливий аспект про ці адміністрації, про те, що вам треба все-таки, про те, що вам треба все-таки залишати. Ну, дивись, от ви про я людина не військова, але як я це розумію? Мені здається, що це логічно. Тобто ви проходите 10 кілометрів. Ви можете пройти далі, але ці ж 10 кілометрів це ж треба контролювати. Ви маєте залишити бійців, техніку, пальне, продукти і так далі. І ще на 10, і ще на 10. Все буде. Ну, все постепенно реализовывается. Все же как начиналось. Еще недавно никто себе не мог вообще представить. А тут на 2 часа зашли, сняли ролик, и весь мир ахнул. А сейчас уже, а как вы будете администрацией делать? Вы понимаете, насколько риторика поменялась? Зимой еще ничего себе, на 2 часа зашли и сняли ролик. Потом обстреляли пограничников. А потом уже захватили, ну, и 7 дней удерживали целые там населенные пункты. И теперь мы рассуждаем уже, как адаптировать российские населенные пункты. Ну, понятно, аппетит приходит во время еды, так что ну, задачи будем решать по мере поступления. Скажи, це відкрита чи секретна інформація, скільки у вас людей в РДК? Закрита, секретная, конечно. Навіть приблизно, не можеш сказати. Ну, она все время растет. Когда-то мы говорили, это сотни, ну и, в принципе, оно все растет, растет. Ну, тысячи чи десятки тысяч? Ну, нет, так я это, конечно, не будем обманывать. Такого нет. Тысячи? Ну, не будем говорить сколько, но много, больше. Угу. Як ти вважаєш, до якої точки географічної, суспільно-політичної має дійти РДК, щоб Путін перестав робити вигляд, що нічого не відбувається. Тому що, дивись, зараз ми ж прекрасно бачимо, як працює пропаганда і як поводить себе сам Путін. Тобто це така картинка. Десь там щось, один день, контртерористична операція, все зачистили, Путін взагалі про це не говорить. Пропаганда Шемякіна, Шебекіна намагається взагалі сплутати, що це за населені пункти. От як ти вважаєш, все-таки до якої точки ви маєте дійти? Це може бути географічна точка, це може бути якась суспільно-політична точка всередині російського суспільства. Це ти вже мені скажи, як ти це бачиш, щоб російська влада і російська пропаганда перестала робити вигляд, що нічого не відбувається. Ну, як ми побачили, їм абсолютно плівати на районні центри, хоча це, ну, нічого собі. Бахмут, якщо я не помиляюсь, теж це статус районного центру, да? Шебекіна, нічого собі. А їм плівати. Они Бахмут 8 месяцев убивались, а на Шебекина им плевать. Просто города не стало. Ну, поэтому я считаю, это один из городов. Брянск, Белгород, Курск. Все. После этого уже можно, конечно. А как ты думаешь, какой может быть эта реакция? Да все, там уже все совсем пойдет на спад. Ну и в принципе, я считаю, что захватить такой крупный город получится освободить, уже когда ну, все там начнет, фронт сыпаться. То есть где-то фронт обломится, может там уже Крым освободится, и уже в этот момент параллельно хлопа и освободился Брянск с Белгородом. Ну все, это уже элитам такой сигналящий будет, что необратимые процессы запустят. А без них просто войну не выиграть тоже. Ну мало взять, выйти на кордоны. Только вот освободив Росію від цього всього, вийде. Чимало українських воєнних експертів в унісон кажуть таку штуку. Я тобі процитую. Для нас було б дуже логічним пройти через Білгородщину і вийти в тили росіян на Луганщині. Як ти можеш це прокоментувати? Як ти до цього ставишся? Це фантазії все одно. Ну, понятно, що теоретично можна, але, к сожалению, так нельзя делать, потому что существует, да, сейчас статус на нас напали, мы не можем переходить, Украина не может переходить в статус агрессора, да, поэтому она никогда не выйдет за границы 91 года. Поэтому это все... Но вы же можете допомогти. Ну, мы будем делать, что можем. Конечно, мы делаем, и будем делать, и дальше больше. Ти розумієш, про що йде мова? Про оцю так звану теорію чи тактику, як це правильно називається, чи стратегію клішней, да? Коли з одного боку і з іншого. Хто його знає? А може так і буде.
Ну, украинская армия точно не будет там штурмовать этот коридор. То есть максимум это мы. Але це було б доцільно з військової точки зору. Ну, для України, да. Як думаєш, які сценарії боротьби з вами розглядаються в Росії? Ну, явно, що пропаганда – це один бік медалі, але вони все одно знають, що там відбувається. І явно ж вони розглядають те, як з вами треба боротися. Так, да, вони показали це буквально позавчора, або вчора навіть. Вони зробили абсолютно класичну тему. Вони розпечатали в інтернеті на чорно-білому принтері наші якісь листовки, там символіку. Прийшли каким-то олдовим ветеранам екстремізму, которые уже просто превратились там, в дяденек там, с пивными животами, там, какими-то татуировками, страшными, но расплывшимися уже. И все, лицом в пол, ОМОН, вы пособник РДК, и их будут сейчас судить, закрывать. Там даже этот победитель битвы экстрасенсов затесался среди них. Ну, то есть они вот так вот будут бороться. А, все, как я зрозумів, підстава. Тобто підставляють людей і для картинки. Так, да, звісно, як завжди, все класика. Ну. Скажи, ти віриш в потужний партизанський рух в Росії, який складатиметься з етнічних росіян? От не РДК чи Легіон Свободи Росії, які от з території України заходять, по суті, в свою країну, тому що ви теж етнічні росіяни. А от ті, хто там, на місцях. Ти сказав, що вам допомагають, вам пишуть там так. В Telegram-бот і так далі. Але я кажу, знаєш, про потужний партизанський рух. Ти в нього віриш? Ну, от прям потужний партизанський рух, прям от як, наверное, його не существувало навіть у Вторую світову, це більше міф. Він потужний становиться, коли рядом армія тебе допомагає, снарядами, ящиками дають. Иначе это все, ну, самодеятельность, когда ты там, я не знаю, колесо от вертолета на марганцовку пилишь. Я просто так делал, чтобы бомбу сделать. Вот. Есть там потенциал, есть заряд, есть рельсовые партизаны. И чем слабее будет становиться система, тем их становиться будет больше. Потому что сейчас это максимально, да, опасно. А когда оно будет все расшатываться, да, это будет становиться все менее-менее опасным. И все. Добре, якщо не потужний рух, а такий одиничний, ну ми бачимо, дійсно, є. Підриви колії і так Конечно. Далі. Є якась координація з вами у них? Так, хто ж його знає. Може, є, може, ні. Я не знаю. Я нікого не координував. Но ми їх однозначно вдохновляємо. Яка нині ситуація з настроями в силовому блоці Росії і взагалі у бізнес та політичному істеблішменті? От на сьогоднішній день. Ну, я скажу по своему родному региону, по малой родине, по Приморскому краю. Тема войны там не обсуждается вообще. Вообще. Просто дуже далеко. Она сошла настолько на нет. Нет. Это Владивосток. Да. Там, в Приморском крае, все так же, как и везде. Ну, там, когда была мобилизация, у меня там тоже друг там прятался в офисе, в шкафу, там, потом с окна выпрыгивал, уезжал в тайгу, чтобы не попасть на мобилизацию. А сейчас это вообще никому не интересно. Вот он, ну, несколько друзей, которых у меня контрольные это, вопросы им задаю, говорят, ну просто можно два часа общаться с человеком, тема войны ни разу не прозвучит. Ее просто нету вот, в повестке. Никто не обсуждает. Она сошла на нет. Потому что сейчас нет активной мобилизации, и это все неинтересно. А тоді виходить так, що і пропаганда почала менше про це розповідати? Ну, оно как-то приелось, уже стало все обычным и неинтересным. До этого был интересный такой феномен в деревнях Приморского края. Вот эти деревенщины, они ошалели от денег. То есть там все люди живут за чертой бедности, а тут виски, икра, там, хамон. И это все на гробовые и на инвалидные. То есть... Какой-то... Реализм. Да, орк еще лежит в больнице, еще ему там... Ну, шубы, машины, я еще помню. А уже его карточки все село пропивает. То, что на карточке. Он выходит из больницы, уже все деньги пропили. Да, но у них это прям вот была радость такая. Они так никогда не жили, а денег очумели. И прям отправляли родственников, когда была активная мобилизация. Чтобы зарабатывали. А як ти вважаєш, от яке коріння цього? Відсутність освіти, я не знаю, виховання, політичний устрій. В чому коріння от такого ставлення? Вони абсолютно розчеловечена нація, да? Максимально от этот весь комунізм, він підкосив. Коли говорять, що Росія – це страна традиційних цінностей, ну, це повний бред.
Там вообще нет института семьи, например. Ну, вообще, это абсолютно левая страна сейчас. Нету института семьи. Максимальное количество разводов, там никаких семейных ценностей нет, ни обучения. Ну, вот поэтому дети такие растут. И такие дебилы, что, в принципе, чуть побогаче, чуть победнее, а все равно без стержня. Все, все крутится вокруг материального, культ квартиры, хруща какого-нибудь. Он абсолютен в России. Про росіян ми ще поговоримо, але трошки пізніше повернемось до РДК. Як проходять перевірку в РДК? Ну, от я маю на увазі, ти впевнений, що в лавах РДК немає агентів ФСБ, агентів ГРУ? Нету. Ну, всі перевіряються різними путями. Там, починає на моменті там, підбору, там, і, понятно, тут їх на поліграфи вводять, і все на світі. Ну, це ризик все-таки для агента. Все ж понимают, что ну, если ты, ты с ним никто не будет церемониться, если это агент. Ну, слава богу, пока таких ситуаций не было. Вот я и хотел спитать, да, не, не выявляли. Да, но если бы они случились, ну, да, было бы печально. Ну, ти маєш на увазі, що там, як це, не обмін, не трибунал, а відповідальність на місці? Наверное. Могу предположить. Как вопрос по-русски бы закрыли. По-русски? По-русски это как? Ну, как-то. Поэтому лучше пусть не отправляют к нам своих агентов. Ти погоджуєшся, що ви зараз з українцями просто ситуативні союзники, і після перемоги ваші шляхи з українцями, в принципі, розійдуться і все? Та тут у нас же в основном публика националистическая, а у националистов вообще никаких никогда нету проблем друг с другом. Ну, это обыватели, они там из-за психологических травм там обозляются, начинают там у них вся нация, там нет хороших русских, там или что-то это. А у националистов вообще таких проблем нету. Националисты всегда общий язык находят, у нас ну, в общем, все общее, поэтому... Мы как были в каких отношениях до вообще 2014 года, с 2014 года, с 24 февраля, сейчас и дальше, я думаю, отношения не поменяются, они не могут, они базовых, ну, нейтрально-позитивные, националистов националистами. Ты по идеологии националист? Я сейчас уже центрист. Когда я ехал в Украину, я был националистом. Еще когда в 14-м? Да, конечно. Тогда я был очень таким крайне правым. А сейчас я просто центрист. Меня, в принципе, политика не интересует. Я религиозный человек после ранения своего. Я и до этого-то был религиозный, а сейчас-то совсем. Але я правильно розумію, ну, принаймні по тих інтерв'ю, які я дивився з представниками РДК, переважна більшість публіки – це, і, власне, ти це сам тільки що сказав, публіка націоналістичних поглядів, а деякі люди навіть з ультранаціоналістичним минулим. Да. Ну, тут навіть не те, що спеціально таких підбирали. Ми ж, ну, зараз говоримо, що ми воєнно-політична платформа і там раді всіх бачити в наших рядах русських людей. Ну, так сложилось, что прямо вот с оружием в руках идти рисковать своей жизнью в основном это хотят люди националистических взглядов. Просто они так воспитаны, это в их парадигме мировоззренческая жизнь, борьба. Вот, и они поэтому среди нас не оказывается каких-то вот господ-либерал. Хотя могут и оказаться. Слухай, ну дивись, якщо ми говоримо просто про націоналізм, ми розуміємо, але є, наприклад, ультранаціоналізм. І ультранаціоналізм, по суті, це шовінізм. У нас немає такого. І тоді у мене просто питання, якщо, дивись, це може бути нинішнє таке ставлення у людей, може бути там в минулому. Ну, ти сам розповідав свою історію, що ти ще скінхедом був, бо, коли ще тобі було там 17 років, по-моєму. Ну, це, там, це можна подивитися в інших інтерв'ю, ти про це розповідав. Дивись, ваші критики, з огляду на ваші погляди, можуть вам сказати, а чим тоді ви, націоналісти російські, відрізняєтеся від Прилєпіна, від того ж покійного Дугіна? Де той водорозділ? Так вони імперці, а не націоналіст. Поясни, розвинь думку. Ну, націоналісти, вони ж, для них головне – це здоров'я, процвітання, благополуччя нації. Да? А для імперця, для нього – государство.
і от кардинальна різниця. Да? Тобто для нас скоріше ідеалом була б якась моноетнічна государство, типа Польши или там Латвии, да, и там как-то Якутия с Чечнёй не вписывается. Поэтому. А для имперских таких патриотов, они не националисты, они патриоты, они же советские люди, для них как раз нужна дружная семья народов, как сказал Владимир Путин, этот многонационалия и разнообразие лиц – это для наших все. Для них это важно. А для националистов им хватит московского княжества условного. А чому для тебе важлива моноетнічність? Та для мене, я ж говорю, для мене. Ну так, ти сказав, вже, що ти вже центрист. Я центрист. Да, давайте не сильно вправо, давайте не сильно вліво. Я такий став. Добре, а для переважної більшості людей, які є в РДК, я так розумію, що вони теж підтримують моноетнічність. Поясни, чому це важливо для вас? Ну, вообще такого никогда не было. То есть РДК впервые за историю русского национализма у нас нету таких идейных предков, да? Ну, потому что все видели Россию все-таки как имперскую страну. А тут впервые заговорили о моноэтническом государстве. Ну, это... Ну, не было такого. И это обеспечит, что наконец-то у русских появится, во-первых, свое государство, потому что его сейчас же тоже нету. Есть у всех там республик, там есть у всех, а у русских нет. Ну, от появится. В цьому контексті, правильно я тебе розумію, що Росія тоді має розвалитися на окремі частини. Ічкерія, да, там, Дагестан, я не знаю, там, Якутія і так далі. Давайте, ну, я, як Ілля Богданов, люблю термін дефедералізація. Я все-таки... Дефедералізація. Да, розваліться. А поясни, як ти це бачиш, дефедералізація? Це ослаблення центральної влади. Тобто, все одно, там настільки крепкі, думаю, економічні зв'язки, що, ну, допустим, там, ладно, Чечня може там повністю уйти, да, там, ну, все одно в орбіті та економічної, там все одно будуть... Ну, умовні Сполучені Штати Росії? Ну, а щось таке. Ну, от це, мені кажеться, точно буде. Дефедералізація точно буде. Таке, що от прям... развалились и забором друг от друга, ну, такого не будет, потому что тут завод, да, дрова производит, а тут печки. Они все равно друг другу нужны. Ну, слухай, Росія і Україна парканом розділилися, хоча нас багато чого з економічної точки зору пов'язувало. З 14-го року. І газ, і ресурси, і торгівля, ну, і культура. Тяжело, как тяжело, там это еще тяжелее. Поэтому дефедерализация, постепенное вот ослабление центра, розход. Добре, можеш тоді розширити думку? Світле майбутнє Росії для тебе, яке воно? Ну, для мене це от... Я вже слідно багато разів це слово сказав. Пусть вона центр розслаблять, і регіони будуть більш самостоятельними, більш свободними. Тоді і культурно, я би для себе, звісно, так як я ушов в релігію, все-таки хотів би там церковну реформу. Як вона має змінитися? Точніше, що має відбутися? Там використовується церковно-славянський язик. І там абсолютно нульова релігіозна культура. Вони поэтому і ведуться на це все. Там ми русські, з нами Бог. Там у них може бути ні одної картинки Ісуса. Вони ні разу не читали Біблію. Але вони знають, хто такий Олександр Невський, Ушаков, Суборов. Тобто сугубо вообще государственные деятели. Поэтому нужно убрать этот мертвый язык и заменить его русским языком. Чтобы ставка делалась на, ну, культуру религиозную, они понимали, о чем. Ну, в идеале это вообще, как в Украине есть греко-католическая церковь, вот русско-католическую церковь сделать. Это бы культурно оторвало. Потому что все нарративы, все вот эти политические модные тенденции, как показывает практика даже Союза, там 70 лет, 100 лет, это мало, и оно не приживется, и потом будет откат назад. Поэтому нужно менять культуру. Только поменяв культуру внутри России, весь мир застрахуется, что этот монстр опять потом не вылезет. Нужно менять там культуру. То есть прям на 200, 300, 500 лет вперед. Як же русский уникальный путь, про який так багато говорять росіяни? Та у всіх. Вот это все должно розмитися. Українці та росіяни – братські народи? Ну, типа, сейчас... Модно говорить, что нет, но очень похоже. Как ты уважаешь?
Я одно время говорил, что очень сильно отличается, а потом я понял, что все-таки очень сильно похоже. Ну, короче, это такая тема, да. Не, ну, як би, вот, есть чем отличаются, да, есть чем похоже. Да? Вот тут можно, нужно, если действуешь большими процессами, действовать ставку на народ, на народные массы влиять, прям на большие народные массы влиять. В России надо влиять точечно на элиты только. На массы можно не влиять. В этом плане разные. А в плане там, ну... Короче. Ну, слухай, давай я розвину свою думку. У мене насправді протилежна думка. Я не вважаю, що українці і росіяни один, точніше, не один род, братські народи, як це звикли казати в Росії. І поясню чому. Тобто, знаєш, от, наприклад, якщо навести цитату навіть White Rex'а, це ваш командир, він YouTube-каналу «Від душі в душу» теж висловив, і він теж сказав, це не популярна думка, але я там умовно до 2014 року вважав, що ми братські народи, тому що географія, там культура, мова, сусідство і так далі. Але дивись, я чому поясню, чому я вважаю інакше? Тому що все те, що він перераховує, окрім географії, це нав'язане. І культура, і мова. Ми протягом кількох століть були зросійщені, ми протягом кількох століть були принижені і так далі. І тому, коли, наприклад, звучить думка, що от, ну, просто якщо подивитися на захід, на схід, на південь, на північ, подивіться, ми найбільше схожі на східняків. Я не згоден, нас просто зросійщували, нам нав'язували свою думку, нам нав'язували свою культуру, мову і пригнічували. Тому я, наприклад, вважаю, що росіяни і українці не братські народи. І ми, ця війна довела, що ми все-таки більше до європейських народів. Це моя думка, прокоментуй. Я согласен, в принципі. Мені просто, скоріше, больно і не подобається, що українці стали скатуватися в це розчеловечування теж. Ну. И это как раз роднит. Это роднит вот этих россиян, вот этих вот отвратительных пленных, этих косых, кривых, безмозглых, с вполне горожанами, украинцами. Вот мне это не нравится. Ну слухай, а як українець може не розчеловечувати росіянина після Бучі, після Маріуполя? Может, может. Ну, у меня на глазах умирают мои близкие, но я же от этого не загораюсь чувством мести или злости. Ну. Але ти ж не українець, тебе не знищують як народ, ти росіянин. Ні, в геноцид ні, в этом суть. Не стосується тебе. Ну, я скажу, у мене там... Хоча я не скажу, що я там росіянин зараз. Ну, тебе паспорт український, але ти етнічний росіянин. Ну, етнічний, якщо вже так брати, то у мене всі предки з України. Вот. Ну, коротше. Тут якраз... Надо быть морально высокими, мы же несем культуру. Вот нужно быть в высоком архетипе, а не скатываться в низкий архетип. Низкий архетип – это жопа. Ну, доведи до кінця думку, квінтесенцію, от висновок, щоб ми з цим вже закінчили. Ми должны быть всегда, блин, українці воюють за западні цінності, да? Тогда і надо к ним принадлежать. Не надо становиться, що це розборки двох там, практически одинаковых, только с разными флагами. А то, получается, если ценности одни и те же. Те смеются, ха-ха, там дети умерли, ха-ха, хохлам так и надо. И тут так же, ха-ха, дети умерли, русакам так и надо. Все, а в чем разница? Ценности. Ценности. Ну, я просто как метафизик понимаю, что это главное. Ну, я тебе поясню зі свого боку, в чому причина. Дивись. Ми ні на кого не нападали, напали на нас і почали спочатку вбивати наших дітей і наших людей. Тому я вважаю, що певне моральне право так казати і радіти, як би це, знаєш, кощунственно не звучало, так, російською мовою скажу, то на це є моральне право. А коли агресор просто сам приходить до тебе, вбиває, грабує і гвалтує, і ще з цього насміхається, погодься, ми, ну, абсолютно з різних точок зору на це дивимося. Не согласен. Убить дракона и стать драконом. Ну, то же самое. За что боролись, на то и напоролись. Это, ну, куча исторических примеров. Культурных примеров. Я тебе зрозумів і почув. Ти відчував до 2014 року як росіянин якусь зверхність по відношенню до українців? Я поясню, чому я ставлю це питання. Тому що ти все-таки жив в цьому суспільно-культурно-політично-соціальному полі, в якому було певне ставлення до українців.
Да я до 14 года вообще про украинцев Украину не слышал. Не знаю, в Владивостоке было тогда еще посольство Украины, его потом перенесли в Новосибирск. Флаг видел украинский. Ну такое вообще, даже не знал, где она на карте находится. А потом стався Майдан, ну, да, 14-й да, рік. Да, да. И вот тогда только узнал, и меня больше всего Ленинопад впечатлил тогда, да. Вот эта декоммунизация, я вот такой, о, вау, надо ехать. Ну добре, про це теж не буду питати, тому що про переламний момент розповідав в багатьох інших інтерв'ю, глядачі можуть їх подивитися. Скажи, будь ласка, що має статися, щоб люди повстали в Росії зсередини? Дивись, закручують гайки, мобілізація, кидають людей на убій. Тобто дивись, от що має статися в Росії, я не знаю, от умовний середньостатистичний росіянин переїжджає його будинок бульдозером, і він все одно буде просто стояти, дивитися і боятися, що його в автозак закинуть? Что ж такое, мы уже это обговорили. Ничего, ничего не произойдет и не может произойти, чтобы там нельзя оперировать народом. Ну ніяк, я все-таки намагаюся, ти про це кілька разів сказав, але я от намагаюся витягнути з тебе. Не произойдет, ничего, вот абсолютно. Вот он срал ведро, что может быть хуже? Ну там, блин, большое количество людей до сих пор вместо туалета срет в ведро. Ну что должно произойти? Как его уровень жизни? Ну, ведро дырявое станет. Ничего страшного. Я не знаю, я питаю, ты людина, яка 25 лет прожила в России. Тобі меньше, ніж мені. Ничего. Только элиты. Вот элиты, у них там есть какой-то ресурс, они за них отвечают, и за этих холопов. А эти холопы, он может быть и айтишником, он может быть каким-то менеджером, продавцом или охранником пятерочки. Но, блин, пока элиты там не подумают, не решат, что ой, надо что-то менять. Слухай, ти мені зараз скажеш, що я в 150-й раз ставлю тобі це питання, але я все-таки поставлю. Можливо, це виведе тебе на якусь іншу думку. Чому українцям вдається через протест досягати своїх цілей, а росіянам ні? Можливо, є ще щось, окрім того, що ти сказав? Та ні, ну там от русський бунт, він безсмисленний і безпощадний. Тому що він не несе ніякої, от він просто виплеск агресії, злоби. Ну, в ньому вже немає реформаторства ніякого. Це бунт, а не революція, завжди. Вот. А революция, это опять-таки была штука с элитами, хотя там народные массы были просто ресурсом. А что было в 11-м році на Болотній? Там просто собрались либералы, ну, и все, там, походили с ленточками. Ни о чем. Ну, абсолютно бесполезно. Они не в русле, они не в колее там. Ну, абсолютно. Они поэтому вот выехали, и это лучшее, что они могли сделать. Ну, они тогда не вписываются. Хто наступний президент Росії? Я зараз не кажу про конкретну людину, а про образ. Хто-то образ. Хуже, ну, спочатку, я думаю, буде переходне звіно, то хто-то хуже Путіна. Гірше. Ну, так. Да. Може, Пригожин там залетить, якщо доживе. Ну, це вже в момент, коли будуть вони проігрувати, там, буде от це все там. А потім, ну, в моїй картинці будущого не повинно бути єдиного. Президента Росії, як і Росії. Ні, а ти ж сказав, що монодержава, моноетнічність, і там все-таки має бути свій лідер. Так, як воно буде називатися, я ж не знаю. Ну, я ж за дефедералізацію, щоб воно все розетувалося. А що там, де образується, ну, який там буде президент в Петербурзі, а який в Москві, ну, це... А ти прям настільки, ну, навіть у тих же Сполучених Штатів у них один президент, хоча в кожному штаті є і свої губернатори. Це все фантазія. Поживемо в ній. Головне, щоб воно дефедералізувало, щоб воно все розтягнулось. Всім буде від цього легше. Скажи, будь ласка, кілька тижнів тому в журналістській спільноті пройшла така інформація, що РДК дає інтерв'ю лише за гроші. Що це було? Ну, так як я у нас відповідаю за медіа-связи, то якраз таки я це писав. Ну, у нас була така позиція, тому що ну, нам не вистачало волонтерської допомоги, грошей. Мы решили так попробовать. А потом пересмотрели такую позицию. А чому переглянули? Ну, давай так, я, щоб глядачі розуміли, ми з Ілею зараз безкоштовно пишемо інтерв'ю. Да. Ну, для многих журналістів вони писали, що їм це не етично, хоча їм етично брати, наприклад, якщо я прийду і скажу, а давайте ви про мене знімете репортаж, вони скажуть, 100 баксів. А якщо вони приходять і говорять, то ми навіть не себе, а говоримо, донатьте.
А нет, я на армию донатить не могу, мне я войну не хочу поддерживать. Очень многие говорили, мы не хотим финансировать войну, ай-яй-яй, все такие патриоты. Вот если бы, как хочешь солдатик Мавик, то учись гавкать, да, но на животных бы они скинули. Ну, в общем, мы от этой истории ушли. Це після оцього «хочеш у нас знятися, давай нам 100 баксів», я тепер глядачам маю ще одне сказати. Як це? Ілля нам теж нічого не платив. Тобто не ми, не Ілля нам. Ну, але, ми пощупали, попробували і вирішили. Ну, ладно, не працює, не працює. Давай про допомогу. Якщо ти аргументуєш, що вам потрібні були там донати і гроші на допомогу. Скажи, будь ласка, в інтерв'ю каналу «Ісландія» Фортуна казав, що вас підтримує некий гражданський совєт. Но... Який щось вам купує, допомагає. Що це за організація? Все, розійшлися наші путі з цією організацією. У нас є офіційний пост на телеграм-каналі, де ми більше з цією організацією не співпрацюємо. А що це за організація і чому розійшлися? У нас різне мировосприяття, скажімо так. Ну, тут краще з Фортуною. Так само з інтерв'ю Ісландії. Той же Фортуна не дуже приємно відгукувався про Легіон Свободи Росії, що бійці звідти писали вам, що хотіли перейти до РДК. Зараз ви разом воюєте, разом заходите в Бєлгород. Що змінилося? Та нічого. Воюють і воюють. Ну, молодці, пускай воюють. Ну, пускай буде політичне многообразие. Ну, пускай воно буде. Ну, чому? Це ж було б неправильно, якщо б було тільки РДК. Да, наверное. Во всем должно быть разнообразие. Ну, вот есть они тоже. Кому не хочется к нам, пускай этот вакуум будет заполнен ими и идут к ним. А в чем полягает политическое разнообразие? Ну, они более либеральные. Прям такие. Ну, и плюс все равно все любят. И, вон, в ЗСУ тоже куча подразделений. Но каждый, кто такой хоть чуть-чуть специалист, он себе выбирает на вкус. От тут так же. Ну, але ж ціль, мета у вас одна і та сама. Тобто, умовно кажучи, політична сокира війни, вона у вас закопана. Так, абсолютно. Ніяких у нас нету конфронтації. Все нормально. Все нормально. Військові зараз в Україні – це, по суті, нові зірки. Ти відчуваєш себе популярним? Я це все пройшов у 2014 році. Ну, тоді я був прям реально рок-звіздою. Ну, и я прошел все этапы этого, понял, что ну, это был рок-звезда одного сезона. Да. Чи відчував ти щось на кшталт зіркової хвороби і відвикання від своєї популярності тоді, в 14-15-му? Ну, я это все прошел в 14-му, да, вот это все было в 14-му. Оно, конечно, неожиданно так спало. Ну, я все эти стадии прошел тогда, ну, все я это понял, поэтому сейчас... Я вообще все спокойно воспринимаю, мне это уже все не волнует. Но тогда я это все ярко пережил. Ну, это было куча плюсов. И я был молод, и солнце этот, ярче, и девушки красивее. Короче, такое. Ну и, відповідно, популярність більше. Да, ну, саме медійна. Это саме було прекрасно. Так, я чому насправді ставлю тобі це питання? Тому що я його ставлю майже всім військовим, які у мене на інтерв'ю. Тому що мені здається, що це... може вилізти серйозною психологічною проблемою. Знаєш, коли от людина жила собі, потім так склалися обставини, ну, на жаль, війна. І вони стали популярними, і правильно ти кажеш, це рок-зірки. Взяти той же Азов і так далі. Це от просто сучасні рок-зірки, якими всі захоплюються, всі у них беруть інтерв'ю, всі їх обожнюють і так далі. Але війна закінчиться. Це піде на спад. І от мені цікаво, у військових це буде так само проходити, як у там умовних естрадних зірок, у яких, знаєш, починаються депресії, не знаю, там алкоголь, наркотики і так далі. Це одна з багатьох психологічних, звісно, проблем, яка буде після війни. Вона далеко не ключова, але це цікавий аспект. Ну, я думаю, буде проблема з цим теж. У тебе не було? Ну, було, але я як-то от... Искал себя, потом в другом книгу стал писать, ресторан открыл там. Ну, искал, щупал, где же я могу быть еще уникальным. Ты сублимував кудись, да? Да, интересным, уникальным, но уже надо держать марку. У меня это вот так выражалось.
Цікаво. Яка операція РДК чи участь у якій, наприклад, там операції РДК, це могло бути на території України чи на території Росії, от на даний момент найбільш для тебе знакова? Ну, это вот эта последняя операция, конечно, это этот фестиваль Белгородской области, ну, это самое опасное приключение в моей жизни. Ну, ти, власне, казав, що ти найбільше боявся. Да, я згадав, що ти казав, що найбільше боявся. Ну, в принципі, це опасно, коли ти там где-то на глибині 10 кілометрів на БТР їздиш там в Росії. Ні, ну слухай, а в ось Донецький аеропорт не опасно, Іловайськ не опасно, Зміїний не опасно. Там психологічно, як-то ти коли на такому, ну, прямо на фронті участки. Хоча Білгородська область потім теж превратилась прямо в участок фронту, хочу сказати. Вот. Ну, я не знаю, мне как-то вот, вот это было очень. Я чому рукою так показував, тому що у тебе татуювання, да, це ж да, Донецький аеропорт. Два раза вся башта. Угу. Да. Вежа. Ну, тут теж такі чудеса були в эту командировку. Просто вот я точно думаю, не оцінювая спустя, що если б ми вот попали тогда, когда нам ставили задачі, там должны были выехать там на БМП. Если мы туда заехали, тогда туда, то нас бы там расхерачили. Ну, еще не были подавлены огневые точки противника. И вот мы трогаемся, и просто спадает гусеница. Ни с того, ни с сего. Никто не понимает, так а почему она вообще спала. И все, мы ремонтируем и никуда не поехали. Ну, то есть вот такие знаковые чудеса, вещи, вот, они зачастую решают. В что ты веришь? Я сейчас хожу в греко-католическую церковь, верю в Господа Иисуса Христа. Почему греко-католическую? Потому что это самая украинская церковь. Чего ты боишься? Боюсь, наверное, умереть раньше срока. Боюсь. Раньше не было такого страха. Появился. А ты, когда идешь на боевые завдания, ты думаешь про смерть? Да. Раньше не думал. Сейчас стал. А як думаєш, уявляєш чи як думаєш? Вообще, сейчас стало вот оно прям приходится справляться с этой и всё это держать. Раньше не было. Ну, то есть я раньше хвастался, говорил, что такое ПТРС не бывает, а всё там это просто лимит был большой психики, и он закончился. И всё. И стало тоже и страшно, и твій інстаграм до повномасштабного вторгнення – це езотерика, духовні практики, містика, карти Таро, астрологія. Як тебе туди занесло і що ти в цьому знаходиш для себе? Чому це для тебе важливо? Та я завжди був містиком всю свою життя. Це сильно повлияло і на мій переїзд. Не менше повлияло, скажімо так, як політичні взгляди в 2014 році, так і слідування там, путі серця. Я тоді якраз Кастанеду изучав. Так що ну, для мене це основне. А все остальное. Ну, я на войне тоже изучаю метафизику войны. Я очень внимательно смотрю, как люди умирают, например. Мне хочется понять этот феномен, чтобы, ну, чтобы вот иногда, чтобы можно было в следующий раз как будто предупредить человека, что может быть, притормози. А поясни, будь ласка, что такое метафизика войны? Ну, знаки, как там все вот это происходит. Там очень много мистического. Там, наверное, карма, там все ускорено. Там блин, чудеса, там леший бродит. Поэтому война – это очень мистическое место. Ну, накал страстей там, потому что высокий. Ты в усих цих процессах бачишь щось глибинне, щось містичне. Тобто ти не розцінюєш це просто як, ну, люди вбивають одне одного. Ні, конечно, нет. Не, я смотрю на мотивы, на все, как, что человек говорит, и потом, что с ним происходит. И во многом себя корректирую, там, убираю что-то своего поведения, потому что понимаю, что это приводит к плохим последствиям. И ты веришь же в карму? Ну, я верю в причину и следствие. А за что Украина вывозит зараз с точки зрения кармы? Ну, за то, что не реализовал свой потенциал за 20 лет свободы. На тебе було 3 замахи скоєно, поки ти живеш тут в Україні, і в тебе було 2 поранення. Після якої з цих 5 подій ти змінився найбільше? Я після ранення в руку. Нагадай мені, будь ласка, поранення в руку – це нещодавно чи ще? 24 марта 2020, коли там мене почалося. 2-го року, тобто після повномасштабного вторгнення. Ти найбільше змінився, як? Ну от я став більш релігіозним і
приоритеты как-то расставил, и у меня и политика отошла, и как-то я с семьей завелся. Ну, больше жизнь стал ценить. И жизни других людей, и вот эта вот человечность, которая, да, и гуманизм, у меня раньше таких не было. Это появилось после как раз таки ранения, когда я чудом выжил, и как в аду настрадался с этой рукой, и вообще, я думал, ее оторвало. Ну, я стал относиться там более человечно к другим людям, і к страданням. Слухай, цікава штука. Знову-таки не буду питати про поранення, 100 разів ти розповідав про це в інших інтерв'ю, але ти, знаєш, навів мене на цікаву думку. Ти там товаришів по шматках збираєш, ти бачиш смерть, ти бачиш насилля, жорстокість, але через це ти стаєш більш людяним. Ну так. Да. Да. Як ти сам це пояснюєш? Ну, тобто, що ти не стаєш більш черствішим, більш депресивним, більш негативним? Тому що тоді умреш. Ну, в цьому плані тут все раціонально. Тоді умреш, я це все чітко розумію, там, ну, як це все працює. А, ну, во-вторых, ну, ти не хочеш, щоб люди таке ж переживали. Там. Ну, якщо можна уменьшити страдання, можна уменьшити страдання. Ну, плюс всі люди міняються. Сьогодні ти це прям злодій, убійця і насильник. Завтра святой. Есть такое тоже. О, каждому второй шанс. И третий, и четвертый. Такое. Ты веришь в то, что вчерашний кат может стать доброчестного людина? Да, куча таких случаев. Поэтому. А может и не стать. Ну, может и стать. Ты участник контртеррористической операции в Республике Дагестан. Да. Расскажи, будь ласка, про це. Ну, молодым лейтенантом меня спросили, где я хочу служить. Я сказал, как Михаил Юрьевич Лермонтов, хочу служить на Кавказе. О, поедешь в Дагестан. И меня отправили в Цумадинский район. Вот там служу 3 года. Оперуполномоченным. Ну, там. Я питаю про контртеррористичну операцію саме. Ну, участвовал і в зачистках, і на блокпостах, і агентурная работа, когда мой первый агент, которому я говорю, пиши. Говорит, что писать? Я говорю, я сейчас продиктую. Заканчивает писать, что он там агент, говорит, выбирай псевдоним. А он такой, ну я буду гриф. Я говорю, а что гриф? Ну, потому что это хищная птица. Да. А, только писал за него я. Он учитель русского языка был, но он по-русски сказал с ошибками пишет. Писал я. А, вот такая служба была. Этот сельский шпионаж, там, оборот оружия, религиозные фанатики. Такое. Ну, це реальна контртерористична операція була. Так, да, ну вона абсолютно іскусна. Я після цього розчарувався взагалі. Я і до цього очарований не був. Ну, це все іскусно. А розкажи, будь ласка, про контртерористичну операцію, яку запровадила Росія після вашого заходу в Белгород. Це абсолютно та ж схема. Это, я якраз заметив це. Коли вже нас не було на Грайвороні, ми вже починали Новая та Волжанка і Щебекіна, а вони до сих пор воювали з пустим КПП. Вони його бомбили, вони його обстрілювали вертольотами, вони туди техніку погоняли, FPV-дрони. Одноразовые PV-дроны, вот эти камикадзе, они даже их туда кидали. Пустое КПП. Навище? Потому что схема с Дагестана не меняется. Режим КТО – это для силовиков это год за три, это к отпуску, это безлимитное списывание топлива. Для губернатора это дополнительные ресурсы тоже он в бюджет привлекает. И все жируют. Ну, в Дагестане что же самое было. Там дом с каким-то несчастным колхозником, который просто проспал там с калашом. Его неделю там спецназ просто обкладывает, и чтобы он, не дай бог, не умер раньше времени. Чтобы все денежку заработали. Як ти розцінюєш своє ФСБшне минуле? Як тавро, клеймо, чи як класний досвід? Та, ну, это стало просто моей фишкой, и все. Ну, почему-то люди так расценят, бывших не бывает. Ну, это какие-то вообще... Имбецилы, конечно, так говорят, но как-то вот они считают, что если ты там где-то поработал, ну, а если я поработал еще там где-то, я вот на автомойке работал, бывших мойщиков не бывает, что я по жизни мойщик, ну, какие-то... А сколько в ФСБ ты прослужив? 5 лет института курсантом и 4 года, получается, службы. Коли ты служив, тобі, ну, тобі все подобалось, все было для тебя прийнятным? Ну, я ж поступал уже антисистемщиком. Для меня там большой вопрос был вообще присягу принимать.
Типа, вот там слово было «клянусь», а я тогда тоже был воцерковленным, и для меня так, клясться нельзя, в Библии написано. Какого хрена? Я прям на полном серьезе думал, а потом думал, ну ладно, это будет такая моя жертва, чтобы залезть туда, будет пятая колонна этого чекистского режима. Выправдав себе? Выправдав. Чому ФСБ стала головним каральним органом в Росії і яких трансформацій вона зазнала під час каденції Путіна? Ну, я, кстати, тоже застал эти реформы. То есть, когда я поступал в пограничный институт, их только передали ФСБ, зарплаты были очень маленькие, конкурса не было, престижа не было. Це який рік? 2005. И постепенно, каждый год нас как-то реформировали, у нас менялись шевроны, потом у нас появился настоящий вообще чисто ФСБшный, и институты пограничные передали в личный резерв директора ФСБ. Я получал стипендию, будучи там каким-то таким хорошистом с минусом, 12 тысяч, а моя двоюродная сестра-отличница в гражданском вузе получала, по-моему, 800 рублей. А я просто получал, причем меня кормили, поили и билет на поезд оплачивали. Ну, то есть деньгами пичкали хорошо. Выпустился я, получал 3 с небольшим тысячи долларов, плюс бесплатные перелеты, плюс там еще всякие плюшки, бонусы. Ну, то есть через 3 года ипотека, тебе дают квартиру в любой точке России, квартиру сам выбираешь. Ну, то есть... Очень круто сделали, но при этом они закрутили гайки по коррупции. Они на злом уровне, то есть я служил, последнее место служил была инспекция морская, самое рыбное место в прямом смысле этого слова. Не дай бог сосед браконьер принесет баночку икры на Новый год, уволят. Слухай, ну те, що ти розповідаєш, звучить як хороша історія. Ну да. Ну, тобто, реформування, хороші зарплати, боротьба з корупцією. Це ж саме головне для них, поэтому, ну, на ФСБ все держиться. На ментах же все держиться. На ФСБ, тобто логіка така, зроби дуже класні умови своїй персональній армії, захисників, а з усіма іншими розбереться ця армія. Звісно, все, вони все вже там, якщо треба, ментов підключать просто от як на бутылку садить там. Ну, типа, слухай, когда я служил, кстати, в Дагестане, вот эта омерзительная практика только появлялась. И нам говорили, о, мы там, типа, таким не занимаемся, мы там отправляем к ментам. А они таким занимаются. Фу, какая гадость. Типа, брудна работа, да? Ну, я, в принципе, это же ужасно. Ну, это, в принципе, не кто работа, это придумал, да. Садить на бутылки? Ну, типа, вот ФСБшники сами не садят, типа, опера. Если там типа надо кого-то посадить, вот мне там старший опер говорит, ты ментам давай, пусть они садят. Слухай, ну це правда, що ФСБшники – це прям недоторкана каста, їм можна все? Неправда, потому что моего же однокурсника еще в ту бытность в Чечне, он пересекся, там как-то законфликтовал с кадыровцем, он его к силу вот так порвал, кинул, сказал, тут ваша контора вообще ничто. Так это еще было когда, 2000 там... 13-й год. Так от я у тебе і питаю, там, я думав, що ти скажеш це про однокурсника, що це взагалі 2005-й, коли ти тільки вступав. Ні, 2013. А таке реально в 2023-му? Та, в 2023-му, я думаю, там взагалі нету русских ФСБшників в Чечні. Їх просто зараз фізично нету. Зараз там, ну, о чому говорити, якщо там ЧВК «Вагнер» проїжджає через прикордонні пункти, якщо к ним вопроси возникають, вони їх розстрілюють. Поэтому сейчас вообще там центральная власть слаба, как никогда. Слухай, ну правильно я розумію тоді, що скажу російською, що там повний розброд і шатання вже? Сейчас, да. Ну, раньше такого, при мне такого не было. То есть то, что сейчас вообще возможно, раньше было нереально. Ну, для простых людей, наверное, стало жестче. А для каких-то элитарных структур, наоборот, стало вольнее. Якби перед тобою був Путін і у тебе був вибір, або одягнути кайданки на нього, або вистрілити. Що б ти обрав? Кайданки, звісно. Чому? Ну, я же християнин. Що ж робити? І останнє, що керує світом? А що? Ну, Бог. Ну, і люди, там, їх вибір. Да. Вибір. Дякую тобі. Дякую.
Підпишіться, поставте лайк і розкажіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити наступним героєм інтерв'ю.